Закон є закон. Російськомовні школи Запорізької області мають перейти на викладання державною мовою. Яка позиція освітян з цього приводу? Дивіться далі. 16 січня 2021 року набрала чинності стаття 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, що регулює сферу обслуговування споживачів. Та окрім цього, і освіта також повинна відповідати вимогам закону. На сьогодні в області із 534 шкіл викладання російської мови продовжується лише в трьох. Всі вони розташовуються в Запоріжжі і вже почали паперову роботу щодо майбутніх змін у статутах. У нас була розмова з департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, що відповідні документи, зміни до статуту цих закладів освіти готуються, тому що ми повинні виконувати законодавчі і нормативні акти. На сьогоднішній день, якщо звернути увагу, хочу сказати, що в цьому розпорядженні Кабінету міністрів України «Сильна мова, успішна держава» першим пунктом йде таке: забезпечення неухильного дотримання закладами освіти законодавства в частині провадження освітнього процесу українською мовою на всіх рівнях здобуття освіти. До кінця навчального року російськомовні навчальні заклади поступово перейдуть на викладання українською.